Какие там ролики? Я сегодня такой их переписал, не знаю, что это. Встреча состоялась на Эльбисе. Главное, что с Богом. Розпочинаємо комплексний державний екзамен з модулю «Творча робота». Студенти денної та заочної форми навчання, спеціальності «Музичне мистецтво», освітньо-кваліфікаційних рівень, спеціаліст, магістр, складова, диригування та читання партитур. На сцені учбовий хор, кафедри вокалу та хорових дисциплін. Художній керівник, викладач Юрченко Наталія Іванівна. Концертмейстер Вініамінова Світлана Анатоліївна. Лівід фестивал Санктус. Музика Пахмутової, слова Єсеніна, о матір Божа. Диригує Ольга Ляшенко. Клас викладача Юрченко Наталія Іванівна. Oh,
Пашкевича слова Луценка. Ой, журавко, журавко, диригує Анжеліка Першанова, клас викладача Юрченко Наталія Іванівна. Слова журливої. Де ж ти, Весенко? Диригує Ірина Васильєва. Клас старшого викладача Зимовця Юрія Миколайовича. Що ж ти мене закрила? Так, подивіться, молодець. Пять.
Диригує Антоніна Потужня. Клас викладача Юрченко Наталії Іванівни. Українська народна пісня в обробці Другальова. Ой, ходила паленька. Диригує Шаповаленко Наталія. Клас викладача Юрченко Наталії Іванівни.
Закарпатська народна пісня в обробці Бондаренка порізала пальчик. Кочанте, Аве Марія, диригує Юлія Богдан, клас викладача Юрченко Наталії Іванівни. Thank you.
Чиокот. Маленька джазова меса. Перша частина Кірія. Диригує Ірина Васильєва. Друга частина Глорія. Диригує Анжеліка Першанова. Третя, четверта частини Санктус Бенедіктус. Диригує Наталія Шаповаленко. П'ята частина Агнус Деї. Диригує Антоніна Потужник.